І знову титулований Тарас Мандрик в полі зору наших телекамер. Це вже півфінал. Його суперник Юрій Чижевський, представник Федерації панкратіону, вихованець Ігоря Наконечного. А Тарас Мандрик, ми багато про нього сказали. Непростий його був чвертьфінальний поєдинок проти Руслана Тарантяка. Виявився, Тарантяк дуже не зважив на титули Мандрика і дав йому серйозний, скажімо, урок того, що не можна розслаблятися. Це навіть побував у легенькому нокдауні. І один, і другий спортсмен, але зрештою Тарас Мандрик за рахунок уже задивив, скажімо так, своїм. Досвід допоміг йому вирвати перемогу. Хотіло б відзначити, що це якби все одно молодість, досвід досвідом. А фізичне явище є всіх. Тобто 19 років це одне, 23 чи 4 це зовсім друге. Якби, і хотілося б зазначити, що якби після накалу нокдауні одного і другого виходимо і далі виступаємо. Чижевський, до речі, старший на цілих 4 роки. Ну, бачите, так. Мандрика. Це після 10-хвилинної перерви Тарас відновився і вийшов на свій третій бій в цій сітці, так, на цих змаганнях. В цій віговій категорії приймало участь 10 учасників, тому почали з однієї восьмої, там, поки відсіяли двох, і потім продовжили чвертьфіналі, півфіналі. Тепер ось стадія півфінальна у нас. Тарас Мандрик, Юрій Чижевський. Початок двобою. Ну, не поспішає форсувати події Тарас. Він вичікує таке враження, вичікує дії від суперника. Бачить готовність Чижевського, який він зібраний. Ну і ось ще один удар. Ну, це удар був в плече і легенько, якби спортсмен підскознувся. Якби. Це не так давно. Ну, може бути підскознувся спортсмен. І це удар в плече і являється одним балом в корпус. Ми бачимо ще, крім цього, я свою думку висловлю. Тарас Мандрик вміє, можливо, вгадати ось і падати ще до сильного контакту. Це теж, напевно, треба відчути для того, щоб не побувати в нокдауні або в нокауті. То він таким чином зм'якшує теж паралельно з. Зараз він знову намагається і піднімає спортсмена, здобуває очки. Три очка здобуває і чекає на два бали на утримання. Можна 5 очок в одній атаці здобути, так? Якщо і потім відчікувати. Так, якщо дотримає утримання, ну, ось, і 5 очок заробив. І тепер вже спортсмену треба йти вперед, щоб він завоювати тих 5 очок. Ну, є таке поняття на контрвипадах діяти в рукопашному бою, так? Ну, в різних єдиноборствах працювати ніби другим номером. Ну, так, Тарас, ніби зовні це буває Тарас, тривожно для прихильників. Ну, Тараса така тактика, він так постійно працює, не тільки на цьому турнірі. Ну, коли його зацеплять, так кажуть, він переходить перший номер. До нього получає, нього переходить це в першому номеру зразу. У нього, поки його так не зацеплять сильно, він буде вичікувати. Як його сильно зацеплять, там вже якби немає такого. Ну, в принципі, треба, оскільки ця тактика боротьби другим номером йому приносить успіхи, то краще тримати все-таки рівновагу, так? І давати привід, тому що ідучи вперед безоглядно, то можна нарватися і на якісь удари, які можуть стати в якомусь поєдинку фатальними для продовження боротьби. Ну, знову Тарас Мандрик. Док на спину. Так, і набирає це чергові очки. Чергових 3 очка. Ну, я думаю, що тут додатковим часом не пахне у нас, наскільки я розумію. Так, да, цей бій він впевнено виграв. Ну, це все, якби ми наголошували, це на тактиці. Це тактично було, підготовлено правильно. І оголошення суддів, перемогу здобуває Тарас Мандрик. Другий фінальний двобій в нашому ефірі. Цього разу найлегша категорія – 60 кілограмів. Олександр Доскальчук проти Олександра Гіщука. Обох спортсменів ми вже бачили в цій сітці, і тепер вони виборюють золото в категорії 60 кілограмів. Олександр Гіщук, представник, вихованець якраз тандему Гавюк-Штефюк. Непростий поєдинок для нього фінальний. Да. Можна наголосити, що це його перші змагання.
і поспіль третій двобій. Так, я Олександр Доскурчук, є майстром спорту з рукопашного, це з панкратіону, як ми знаємо. Да? Титулований панкратіоніст. Дуже титулований, да. Він знаний на Буковині, і в Європі, і в світі. Давайте підкажемо телеглядачам, хто і де є в цьому фіналі, де Гіщук і де Доскальчук. Гіщук з червоним поясом, а Доскальчук в синіх. Попри те, що і синій пояс, так, попри те, що фаворитом, в принципі, є Доскальчук, оскільки він є титулованим спортсменом з панкратіону, Гіщук, треба віддати належне, йде вперед без врахування титулів суперника. Це сила волі, характер, от, і бачите, як він не зупиняється, весь час вперед прагне до перемоги. Його не зупиняє те, що спортсмен титулований, він все рівно хоче виграти. Бачите, зараз є спроба зробити одушливий прийом. Боротьба – це його вид. Тобто, якщо б дали можливість більшості боротись, я думаю, він би і міг і виграти цей двобій. Це якби, а поки що, бачите, більш досвідчений Доскальчук, попри те, що він приблизно на рік молодший за Гіщука, але той досвід, який він має успішних виступів у панкратіоні, зараз якраз дається знаки. І він вичікує і заробляє бали, здається, використовує ось це, що бажання Гіщука. Хотілося б наголосити, що якби вид спорту приблизно одинаковий. Всі в панкратіон. Рукопашний бій був основоположником, хотілося зазначити, що він був зареєстрований в 93-му році в Україні. В Чернівцях він зареєстрований в 98-му році. Панкратіон, по-моєму, молодший від спорту. І багато і очільників, і обласних, вони були в рукопашному бої. Власне, і саме Наконечний, наскільки я знаю, займався рукопашним боєм. Ігор, який є головою федерації обласної з панкратіону. Зараз фінал ми дивимося. Нагадаю, Олександр Доскальчук проти Олександра Гіщука. Я думаю, що Олександр Гіщук зробив кідок, кідок нокаут. І цей двобій, я думаю, що бачив Олександр Доскальчук, і він чітко підготувався до цього бою, бо видно, що він не дає можливість проводити такі кітки, бо знає, що, як кажуть, як попадеться в руки, то може і також так само впасти, і так само може закінчитись бій. Досвід є досвід, опит є опит, виступу на серйозних змаганнях, і рішення суддів повинно бути чітким. Хто переміг, той переміг. Нас бачать глядачі, нас бачать телеглядачі. І федерація рукопашного бою, зокрема судді, відсудили, на мій погляд, чесно. Всі бої були прийняті рішення правильно. Якраз зараз близьким був до того, щоб провести свій коронний десь прийом бруцівський. Але бачимо, що Олександрчук теж розбирається в боротьбі і досить непогано розбирається. Те, що сказав Іван, так, що він підготувався саме до цього фіналу, врахував всі плюси, всі козирі суперника і як досвідчений боєць спокійно розкладається по полочкам і не дає Гіщуку використати свою перевагу. Ні, оскільки, як ми так знаємо Олександра Скорчука, так, він так досередньою є людиною, така врівноваженою, думаюча людина. Є дуже багато спортсменів, які думають, які вміють думати. Є дуже спортсмени, які просто не вміють думати, але просто вміють битися. Ця людина, видно, що в неї і з розумом, і все гаразд. І до останніх секунд, тут чули ми вже сигнал про те, що останні секунди в цьому поєдинку йдуть. До останніх секунд боротьба така безкомпромісна. І все, завершився цей поєдинок. Якщо судді вважатимуть, що завершився, побачимо, яким буде вердикт рефері. Поки що, бачите, Доскальчук по
ну, не звикши до, так, до правил рукопашного бою і пішов у свій кут. Чому не звик? Вони виступають на рукопашному бою постійно. Ми постійно запрошуємо всі контактні види наборства. Приходьте, от бачите, ну, перемогу здобуває Олександр Доскальчук у фіналі. Так, срібло так. Олександра Гіщука, і вони один одного вітають, ну, і своїх наставників. Бачимо, що дуже дружня атмосфера в цій ситуації після фіналу панує на татамі. І такий подарунок для публіки від Олександра Доскальчука. Фінальний двобій у категорії 70 кілограмів. Іван Зварич проти Дмитра Марциняка у цьому вирішальному поєдинку за золото в цій категорії. Іван Зварич, який, в принципі, є фаворитом у нас в номінації. Ну так, а ну, Марциняк є кандидатом майстра спорту. І, ну, оскільки ми знаємо, він її перейшов з боротьби. Зараз як боротьби дзюдо. Парень теж дуже гарно бореться. Зараз його тренує пантя, так підтягнуто вони вже, віж, вони сильні по бійцевських якостях. І обмінюються поки що вони. Два титулові спортсмена дуже, і це гарний такий фінал. У білий пояс у Івана Зварича, відповідно червоний Дмитро Марциняк. І особливої розвідки ми не бачили, трішечки приглядаються до один до одного, але спортсмени, в принципі, вже подивилися попередні поєдинки один одного і вивчили відповідно. Зараз Іван Зварич атакував, але на контратації його ловить, ну і так, намагається викинути жартома за межі. Да, ну тут варто визначити, що два бійці гарно підготовлені у борцівській техніці, і видно, що вміють захищатися від прийомів, яких демонструє інший противник. Ну, є різні поєдинки, ми бачимо, є більш інтенсивні за діями, а є такі більш напіврозвідувальні, коли все-таки вичікують багато суперників. Це один, здається, з тих поєдинків, коли доволі так обережно, скажімо, діють обидва спортсмени, намагаючись знайти якийсь вірний такий, довірного, скажімо. Ну, хотів би визначити, що такі бої, коли виходить обережність, то це визначення двох спортсменів, що підготовка двох спортсменів, вони є опитними, вони є фізично підготовленими, вони бачать, вони не дають зробити гарну дію супернику. Ну, поки що там дісталося трішечки Дмитру Марциняку, є потреба поспілкуватися, в лапках поспілкуватися з лікарями, ну, особливо там не поспілкуєшся, просто надають допомогу. Ну так, ну, варто визначити, що всі спортсмени, так, вони люди, як у них ніс в кожного є, і, може, спортсмен на тренування, або попередньому бою отримав якусь мікротравму, да, мікротравму, і там дуже легкий удар може призводити там до кровотечі, яка, да, яку треба ліквідувати, скажімо там. Тим часом, користуючись нагодою, отримує Іван Зварич настанову від тренерів. Ну, ніби фінал є фінал все-таки, попри його статус фаворита. Ну так, да, статус фаворита багато дає важчість. Це до проведення, бо що дуже налаштовується проти. Налаштовують проти тебе, і ти, коли титул дає важкість. Відповідальність завоювати, виходить, важче, а отримати, то з наоборот, завоювати легше, а отримати важче. Завжди налаштовується на тебе по-особливому. З Варичем ми тоді говорили, що ніякої помилки не можна допускатися, тому що Марциняк не пробачить йому цього. Тобто треба бути зібранішим, впевненим у своїх діях, не робити нічого лишнього, не давати проводити прийоми з боротьби, а також старатись діяти на контратаках, самому проводити удари чіткі, іменно концентруватись на чітких ударах, заробляти очки, тому що важко спортсмена такого рівня зловити, щоб там провести. Явної переваги не очікується, тому треба обережно бути. Давайте ми згадаємо ще раз про те, що перед дорослими змагалися юнаки, причому у двох вікових групах. Ми називали призерів у старшій юнацькій віковій групі 16-17 років, але в 14-15 років теж змагалися. І ти дозволю собі назвати деяких переможців. Ось в категорії, важкій категорії в цій віковій групі переможцем став Денис Єврейнов, срібло Дениса Чабанюка, бронзу Олега Козуряка.
65 кілограмів в категорії у фіналі зустрілися Олександр Григорощук і Владислав Торколат. Олександр Григорощук, вихованець Руслана Домовича, переміг в цьому фіналі. Ти знаєш, що дуже легко переміг. 5-0 рахунок, так, можемо додати до цього. Да, він буде виступати в збірній області на чемпіонаті України зараз, якби бажаємо перемог. В категорії 60 кілограмів трійку призерів утворили Анатолій Жураківський, Владислав Дануца і Дмитро Русу. І в категорії 55 кілограмів у фіналі зійшлися Сергій Полюга і Денис Семенюк. Переміг Сергій Полюга. Категорія найлегша 50 кілограмів, трійка призерів Олександр Пантя, Орхан Бабіров і Юрій Сумарюк. Цікаво, що Олександр Пантя є вихованцем Сергія Коробана, який встиг побувати успішним тренером з карате, тепер він працює в боксі, ну і бачимо, що і до рукопашного бою теж небайдужий, скажімо так, досвідчений наставник. Так, хотілося звернути до фіналу, фінал такий дуже цікавий, спортсмени. Вже в розвитки в них вже немає, вже тут пішов настоящий бій. Ну і, власне, чим ближче до завершення, тим активніше поводяться спортсмени. Да, ну тут ціна помилки дуже велика, і кожен спортсмен хоче виграти. І тут вже немає дороги назад, тут тільки вперед. Чи часто спортсмен може бути впевненим на 99,9, що він точно переміг, скажімо, ближче до... Якщо немає явної переваги, чи він до останнього сумнівається, яким буде рішення суддів? Ну, за рішенням, коли виступаєш там, з досвіду, ти не думаєш про це. Там є противник, який тебе теж б'є. Від гонгу до гонгу треба відпрацювати на 100, так? До кінця, да. Тут одна секунда може вирішити весь поєдинок. Поки ти мрійливо очікуєш, так, від кінця поєдинку. Перемога, так, то ти можеш вже очікувати її у поліклініки або в лікарні. Ну, ось зараз поки що до слова швидка медична допомога, мається на увазі змагальна. Представники фізкультурного диспансера, які працюють на всіх змаганнях у нас в регіоні, професійно працюють. Ну і, на жаль, для них і для більше роботи є на змаганнях з таких єдиноборств. Так, хотілося б відзначити, по підсумку змагань важких травм не було. І це дуже тішить нас, що спортсмени готові до боїв, що Чернівці, якби всіх бійцівське місто. Але бачимо, що Іван Зварич, те, про що ми говорили, нібито в його руках ініціатива, так, перевага певна, але він не розслабляється до останнього і навіть скористався паузою для того, щоб трішечки наставники його відновили. Тому що немає впевненості поки що. Ну, досвід є досвід. Досвід. І не здається його суперник Дмитро Мацняк. Ви бачите, які сильні удари були проведені в одну і в іншу сторону. От кидочки. І ось аж тепер лунає сигнал про завершення поєдинку. Одразу арбітр допомагає звільнитися від... Ну так, щоб глядачі побачили обличчя, то оскільки в шоломах не... А героїв треба знати в обличчя, так? Ну так. Ну і чекаємо рішення суддів. Але вони шоломи не знімають. На кону золото в категорії 70 кілограмів. І його здобуває, чекаємо... Перемогу здобуває Іван Зварич, стає чемпіоном в цій категорії, срібло Дмитра Марциняка, з чим ми їх вітаємо, бронза Олександра Городенчука. Тарас Мандрик знову на татамі, червоний пояс цього разу, у фіналі зустрічається з Владиславом Нікітовим, це категорія 90 кілограмів. Тарас Мандрик, який попри всі свої титули, попри те, що він срібний призер чемпіонату Європи, доволі складний шлях пройшов до цього фіналу, травмованим він після травми виступає, як казав Іван, у нас про... Ну, це теж ускладнило, скажімо, і участь в змаганнях. Підготовку його на даний момент він там пропустив місяць тренувань перед цими змаганнями. Я думаю, що за цей час він міг досить добре підготуватись і краще виступити на цих змаганнях. Вийшов з форми певною мірою за цей час, поки відновлювався після травми, і тим не менше виявив однозначне бажання брати участь. Не міг він не скористатися нагодою перед
земляками, перед своєю публікою виступити. Бачимо, що проблема з екіпіруванням, це така маленька пауза, швидко усунули цю проблему. І Тарас Мандрик знову готовий продовжити поєдинок, срібний призер чемпіонату Європи 2010 року. Нагадую, що зараз ми будемо чітко готуватися до чемпіонату України, який буде в травні місяці. У нас часу залишилось місяць, тобто цей місяць ми будемо плідно працювати, щоб на чемпіонаті України показати себе як найможна краще. Я думаю, щоб виграти чемпіонат України і попасти в збірну України, щоб достойно представляти нашу державу на міжнародних змаганнях. Ну, поки що зауваження для суперника Тараса Мандрика, Владиславу Нікітову показали зауваження. І ну, активний Нікітов. Я думаю, що він, спостерігаючи за попередніми поєдинками за участю Мандрика, звісно, що для всіх це є престижно, скажімо так, гідно поборотися проти срібного призера Євро. Настрій завжди сильніший, і спортсмен хоче виграти, щоб доказати, що він теж сильний. Чогось знає, вартий теж, да. Ну, мається на великому розумінні цього. Виконав чіткий кідок на 3 бала. Тобто він зараз, виходить, більш активний і по очкам він зараз виграє. Ну, да. Як не дивно, може це буде звучати, але здається, у фіналі йому простіше зараз битися, ніж в попередніх раундах. В нього були всі бої до цього дуже важкі, як ви бачили. Бачимо, що він так націлено працює ударами зараз такими одиночними, але прицільними, чіткими. Ну, хотілося б знати, що збоку стоїть брат, наверху трибуни стоїть тато, якби перед рідними, перед своїми. Брат підказує, як ви чуєте. Якби і тато там, мабуть, збоку кричить. То дуже багато піднесення, і він його вперед. Підтягують. Женуть вперед, як женуть кажуть, вперед, так? Да. Зараз ось не вдалося задумане. Дві атаки поспіль не продовжився так, як розраховував Тарас Мандрик, але він може собі дозволити навіть трішки поекспериментувати. На даному етапі ми бачимо, що він виграє у цьому фіналі за очками. І... Хотів це відзначити про братів, що як ви бачите, як в наші такі браті крічки, то брат за брата стоїть в углу. Хотів знати, що Олег приїхав, зараз він навчається в Чернігові, приїхав подивитися, як виступає брат, підтримати його. Хочу сказати, що Олег також хотів виступати на цих змаганнях, але у нього зараз вага 88 кілограм. Тобто, виходить, вони... Йому треба було в одній вазі виступати. А це не входить поки що в плани таких Кличків, так і Мандриків. Так. І... Старше дає дорогу молодому. Ну, доведеться, напевно, комусь перейти в суперважку категорію, судячи з ваги. З ваги видно так, що у нас, бачите, який сильний удар провів Тарас. Знову ж таки, змусив трішечки повітря порозрізати суперника, так? Ну, ось так. Що значить майстерність. Ну, бачите його по його параметрах, що Тарас більше трішки, ніж Олег. Ми думаємо, що йому поки 19, з часом, що він придеться. Йому світить, так? Перехід у суперважку категорію. Так, оскільки в нашій федерації так з великими місцями трішки важко, нам придеться переходити. Гра слів, ось бачите, від Руслана Адамовича, важко з важкими категоріями на Буковині поки що, але бачимо, перспектива є непогана, якщо Тарас Мандрик, можливо, це не входить поки що в його плани, але ось таку директиву так почує він в ефірі, що можна готуватися до переходу в суперважку категорію. Ну так. А куди діватися? З братом то немає, напевно, особливої охоти боротися ні у Тараса, ні у Олега. Ну, поки що це перспектива аж на Кубок України, який буде в січні наступного року. То... Ну і бачимо, зараз вдається прийом Владиславу Нікітову. Він зупиняє зараз рефері.
Ну що ж він заробив в цій атаці? Да, заробив оцінку бал. Тому що це було як звалювання, вони оцінюються в 3 бали. Ну, бачите, які сильні удари. Так, пішли вже в обмін, ну, час завершився цього поєдинку і... Ми поки говорили про братів, про різні ситуації, бій вже якби завершився. Ну, і... рефери такий у нас емоційний. Так, і тепер ми чуємо, хто ж переймає у нас категорію 90 кілограмів. В принципі, доволі прогнозовано, напевно, це відбувається. Перемогу здобуває Тарас Мандрик, з чим ми вітаємо. Срібло Владислава Нікітова, бронза у Юрія Чижевського. І важка, суперважка категорія у нас на фінал. Двобій за третє місце у цій категорії. Дмитро Панько проти Олександра Вороніна. Дмитро Панько – колишній дзюдоїст, який тепер займається рукопашним боєм під керівництвом Руслана Адамовича. І його суперник Олександр Воронін, Свистак – його наставник. Це представник Федерації бойового самбо. І Панько, в принципі, все-таки перші кроки робить у новому виді спорту. Ну так, ви бачите, що рукопашний бой – це вид спорту для всіх. Приходьте, займайтеся, приходьте з любого виду спорту, переходьте, якщо вам подобається воно. Ми раді всіх бачити у своїх групах, у нас є кваліфіковані тренери, гарні спортзали. Ну, гарні організаційні дії, як ви бачите, ми постаралися Федерацію рукопашного бою показати наш вид спорту, щоб батьки побачили, давали своїх дітей, тренувалися, і щоб всі були задоволені, як тренери, учні, батьки, і будемо мати тоді гарних спортсменів. Гарні результати, так. Ну, так. Скажемо, що як до цього поєдинку бронзового дійшли. Дмитро Панько поступився у дуже напруженому поєдинку півфінальному Роману Холощуку. До речі, мабуть, йому переможцю він поступився. А Воронін поступився, ну, легше, сказати це легше, поступився 0-5 Олександру Матейчуку. Чи можна сказати, що поразка 0-5 на відміну від 2-3 зберегла більше сил перед фіналом, перед матчем за третє місце? Тут з мене рівні бої, приблизно рівні всі. І... Ось бачимо зараз, знаєте, екіпірування так не сталося, витримує, що так, не витримує таких прийомів, але продовжується поки що боротьба у партері. Здобуває очки Дмитро Панько. Так, здобуває 2 бали. Жертвуючи екіпіруванням, здобуває очки. Ось так буває. Ну, наскільки у нас... Ну, зараз треба обов'язково замінити штани для подовження бою. Це не найбільша проблема, так, замінити штани, звісно, що. І зараз, якщо, користуючись цією паузою, які найближчі змагання, до яких готуються буковинські рукопашники? Ну що так, через неділю ми виїжджаємо на чемпіонат України, ну, по рукопашному бою в місто Гоблів Ніколаївської області. Це дітки від 12 років і до 18 років. Пізніше ми, як вже Іван Кирилович назначив, що ми їдемо на чемпіонат України з рукопашного бою в місто Дніпропетровськ. Це по дорослих. Ну і поки що будемо участвувати в всіх обласних змаганнях, які будуть по бойових видах спорту, по кікбоксу, ну, по панкратіону. Запрошуйте нас, ми будемо участвувати. Ми задоволені, так? Да, ми приглашаємо вас до нас, приглашайте. Ми завжди раді піти, поучаствувати. А тим часом бачимо, що Дмитро Панько все частіше застосовує удари. Борець, дзюдоїст колишній Дмитро Панько. Ну, тим і гарний рукопашний біг, де можна пробити, боротися. Уже і важко розібратися, що він дзюдоїст колишній вже. Ну так, так. Вже зібрався, бачите. Як... Дуже сконцентровано навіть вигляд, у нього такий, ну, дуже уважно він діє, приглядається, аби не пропустити ударів. Суперважка категорія, надаємо, плюс 90 кілограмів. Розігрується бронза в цьому поєдинку. Хотів би значити, що йде вперед, бачите, йде на розмін ударами. Це приємно. Так, рішуче він налаштований все-таки, як кажуть, іноді
краще, ну кажуть іноді в спорті, що краще виграти бій за третє місце, чим програти у фіналі. Звичайно, що в абсолюті це не так, тому що все-таки срібло є вище і ну, приємно виступати у фіналі, але має місце і така думка іноді. Ну, бачите, як спортсмени. Зараз завівся Дмитро Панько не на жарт, як кажуть. І продовжується. Продовжується лобі, так. Так. Стальний характер у Діми. Але дісталося супернику зараз Олександр Воронін. Ну, там поки що треба заправити екіпірування. Але бачили, та атака попередня Дмитра була доволі серйозною. Дивіться, як підключився до коментарів. Секундування. Секундування, так. Да. Директор газкомплект «Прилад» Олександр Савка. Вони раніше разом займалися в одній школі. Виступали у нас на змаганнях по дзюдо. Ну, якби... Місто у нас маленьке, всі спортсмени, всі друзі, всі товариші, як меценати, політики, спортсмени, організатори. І всі друг друга знають, всі друг друга підтримують. Одні з одної сторони, другі з другої сторони. Воно тим і спорт і цікавий дає. Дається, наверное, побачити глядачам. Значить, оскільки трансляція ця у нас наближається до завершення, скажемо ще те, що буковинські рукопашники мають мрію через цей турнір зробити крок до прийняття на Буковині, можливо, на чемпіонату Європи з рукопашного бою. Це теж цього бажаємо. У цьому бронзовому поєдинку перемогу здобуває Дмитро Панько. Ми його вітаємо з бронзою. На цьому наш репортаж завершується. Для вас працювали Руслан Адамович, Іван Штефюк і Георгій Мазураш. До нових зустрічей на змаганнях з рукопашного бою. Побачення.